Луцьку міська влада дозволила працювати кав'ярням від 2 травня. Щоправда, з переліком правил та тільки на виніс. Перші відчинені заклади можна побачити вже в центрі міста. Що ж з цього приводу думають люди та самі продавці? Детальніше у наступному матеріалі. Луцька міська рада від 2 травня дозволила кав'ярням працювати. Відповідне рішення ухвалив виконавчий комітет, встановивши умови та правила, при яких можуть працювати такі заклади. У проєкті рішення йдеться про те, що приготування та продаж має бути за використанням захисних екранів між продавцем і покупцем із плівки або пластику за умовами доставки товару продавцем. У центрі міста вранці у вихідний день людей небагато. Після опублікування рішення ради помічаємо першу відчинену кав'ярню на колесах. Тут дотримуються усі цих правил – лінія для відстані, плівка, антисептичний засіб. По вулиці Лесі Українки відчинені кав'ярні, але не усі. Також усі дотримуються правил. Самі ж продавці кажуть, нічого не порушують, бо хочуть працювати. Готують напої, як зазвичай. Подають, відповідно, захищені у пакетах. Тільки на виніс. Все герметично закрито, все, ну, руки стерилізовані, звичайно, кришечки є, якщо з собою підставочки, пакетик, також ложечку, цукор, якщо бажають з собою, трубочки, все в серветочку, все в пакетики, так віддаємо. Аналогічному розиву. В ріжках ми його не подаємо, тільки в стаканчиках. І все закрито, і все так само стерильно. Людей не дуже багато, в більшості – постійні клієнти, які проживають у центрі міста. Щодо рішення відкрити саме зараз заклади, продавці кажуть, воно правильне та обґрунтоване, незважаючи на втрати для бізнесу. Як завжди, приходимо зранку, все дезінфікуємо, міряємо температуру, коли все добре, тоді можна відкриватися. Захисні щитки в нас є, маски є, рукавички теж. Всього достатньо, тобто, щоб змінюватися протягом дня. Тобто, і бачимо, щити у вас теж? Так, все в нас захищено, все в нас. Все в нас добре. Багато клієнтів? Поки ще ні, ми тільки відкрилися сьогодні перший день, але я думаю, що будуть. Кавомани дотримуються такої ж думки. Зараз насолоджуються ритуалом, який робили по дорозі на роботу чи просто на прогулянці. Чашка кави і гарний настрій. Дуже добре, що відкрили, хоча проблем зараз, ну, якби з таким з кавою не було. Так як я люблю завжди пити каву, то для мене це якби не було проблеми. Звичайно, да, трошки ускладнено, тому що була черга, прийшлося чекати, але каву п'ю, як пила. Зараз добре, да, що є вона. Да, да. Да, це дуже добре. Ну, але шкода, що магазини закриті ще, немає де речі купити собі, взуття, інтернет це таке, але що зробиш? Пощу в інстаграм, що нарешті я вже каву попила. Тому що, ну, чесно, я дуже кофеман і без кави дуже важко. То я дуже рада була, що відкрились кав'ярні. Я про це не знала сьогодні, як то вийшла в місто і знаю. Зберігалися всі міри, ці карантинні заходи. Я підійшла до віконечка. Бариста був в масці, в рукавичках. Тобто він попросив, щоб я стала саме там. За мною нікого не було. Проте така ситуація лише у центрі міста. Можливо, тільки перший день усі будуть дотримуватися правил. Далі – невідомо. Загалом із 12 травня в Україні планується послаблення карантинних заходів. Зокрема, із понеділка дозволяється відвідування парків і скверів при дотриманні соціальної дистанції і протиепідемічних заходів. Владислав Корнелюк, Неля Прокопчук для новин на часі.